Мої дорогі, я дуже тішуся, що сьогодні є тут з вами під час цих останніх днів Адвенту. Я зустрічався з багатими людьми, відвідував священників в їх парафіях, в деканатах, відвідував інші такі доми, притулки для потребуючих і хотів розділити з ними радість з різдвяних свят. І дуже дякую вам, що ви сьогодні запросили мене тут, до вашого дому. Це є ваш дім, побудований тут недавно, діячий, можна сказати, від місяця. Але я дуже дякую вам, що можу тут бути разом сьогодні з вами. Вечором буду в катедрі відправляти службу Божу о 6 годині. А тепер тут разом з вами хочу дякувати Богові, що є присутній між нами, тому Божому дитятку, який народився, що принести нам всім спасіння передусім, але також дати в наші серця любов, добро, життєвість, щоб ми всі творили і були великою родиною, католицькою родиною, християнською родиною. І то ми всі є братами і сестрами. Кожен з нас є для другого своїм братом, сестром. І дякую вам за цю гарну родину, яку чують тут в особливий спосіб брати Альбертини, навзірець їх непокривита великого засновника, який заснував цей орден, який хотів, щоб були також богопосвячені особи, які будуть організувати такі родинні доми, в яких може прийти кожен, хто потребує, хто хоче бути разом. І тішуся, що також є між нами сестри Альбертинки. Ми знаємо, що також там біля курі, вони провазили такі ядальні, їжу, кухню. А в майбутньому хочу також вбудувати, зорганізувати такий дім для жінок. Тут є, можна сказати, більше для чоловіків, а такий другий дім буде, може, на Майрівці, так? Майрівка для жінок. Але це є в наших планах, сподіваємося, що це відбудеться швидко. Будемо про це молитися. І вас також прошу, щоб ви свої думки часто також заносили до Бога, просили його до Бога, щоб він допомог нам швидко зреалізувати також такий дім для жінок. І, мої дорогі, я дуже дякую всім, які вам тут допомагають, щоб цей дім був завжди теплий, щоб в ньому тут була взаємна любов, щоб всі ми могли тут, всі ви могли тут почуватися як у себе, як в родинному домі. І директорові, доброчинцям, але також волонтаріатам там, бо ми знаємо, що будуть тримати порядок, інші речі потрібні люди, які будуть також тут допомагали. І всім за все вам дуже дякую. І бажаю, щоб ви завжди були наповнені цією радістю, надією на краще майбутнє, щоб ви завжди також вміли ділитися цю любов'ю, добротою і тим, що можемо кожен з нас може дати другому цю любов, допомогу, якусь працю, щоб ми цим всім ділилися. І нехай цьому допомагає нам наш
Ісус Христос, Його матір, Його матір Божа, Марія. Такий символ нашої християнської віри є також цей білий оплаток, який символізує присутнього через нас Ісуса Христа. І коли ми будемо ним ламатися, будемо передавати собі взаємну любов і пошану. Я тішуся, що до нашої тутай спільноти і родини сьогодні на нашу зустріч є також з нами наш голова міста Львова, пан Андрій Садовий. Дуже його сердечно вітаємо. Ми знаємо, що він є таким батьком для всіх мешканців Львова і околиць. І дякуємо за його турботу, за його також присутність і думку про нас і про цей ваш дім. І дуже сердечно його то вітаємо і запрошуємо, може, до скривання двох слів бажань з нагоди різдвяних свят.